Доброго дня, шановні колеги. Ми будемо починати нашу прес-конференцію, яку організовує Національна екологічна рада України, до складу якої входять представники національних природоохоронних організацій, і які поставили собі за мету об'єднати громадський рух для збереження довкілля, відновлення природних ресурсів, реалізації державної екологічної політики на національному і регіональному розвитку, а також впровадження принципів збалансованого розвитку в Україні. І Національна екологічна рада в ці важкі такі для України часи постійно опікувалася багатьма питаннями, продовжувала опікуватись питаннями захисту довкілля в регіонах України, не припиняла природоохоронну роботу, але значна частина екологів, представників громадських екологічних організацій брали участь у подіях з 21 листопада до останніх днів, які відбувалися не тільки в Києві на Майдані, але і в різних регіонах України. Ми підготували звернення, які ми вам роздали, ми підготували пропозиції вже до нового керівництва Мінприроди, які ще будуть доопрацьовані. І зараз ми будемо вимагати від урядових структур, у нас вони викладені, ці наші вимоги, щодо формування цього керівництва Мінприроди і уже до функціонування цього новопризначеного міністра. І в першу чергу ми вважаємо, що це має бути фахова людина, відповідно до статті 7 закону про охорону навколишнього природного середовища. Це мають бути заступники міністрів, фахові, а не від кожної політичної партії окремо. Це мають бути фахові директори департаментів, начальники відділів і управлінь з тим, щоб Мінприроди вернула собі кваліфікацію і відповідний фах, яким завжди, можна сказати, славилось це міністерство.